Юрій ходить поміж вигорілих дерев Галицинівського лісового угіддя. Від початку повномасштабного вторгнення до деокупації Херсона в листопаді 2022 року сюди майже щодня прилітали російські снаряди. Вщент згоріло 180 гектарів лісу, говорить Юрій. Ну, вигорів цей ліс повністю, ця от ділянка, вигорівши від початку дороги і до ЖДЦ, це, ну, крім дубів. Ну, там посадка дубів. Це все повністю, все вигорівши ліс. Засміченість території вибухонебезпечними предметами не дозволяє повноцінно виконувати свої професійні обов'язки, говорить чоловік. У Галицинівському урочищі засмічено 657 гектарів. На ділянці поетапно працюють сапери. Поки територія не буде очищеною, лісівники не можуть прибрати вигорілий ліс або висадити новий. На жаль, в таких місцях, якщо виникає пожежа, ми не можемо проводити гасіння вогню, бо тут можуть бути і БК, і можуть бути детонації, тому в таких місцях дуже небезпечно. Чоловік говорить, що посаду майстра лісу обіймає трохи менше 2 місяців. До цього служив в ремонтному полку, має статус учасника бойових дій. З 18-го року був в лавах ЗСУ на контрактній основі. Не дослужив 3 місяці, був комісований по здоров'ю. Списали, просився назад до ЗСУ, вже все, не беруть. Зараз обов'язки Юрія такі. Обходи, дивитися, щоб не палили. Тобі ж заїзд машин, зараз людей заборонено на воєнний стан, ну і вирубка. Лісові насадження понівечені вирвами, викошені артснарядами. Робочий день не нормований. Зате різноманітно, каже Юрій. Сьогодні обход, завтра там десь треба, вже накидали сміття прибрати, там десь треба піти квартальні стовбики покрасити. Отаке. Постійна якась робота все одно є. Фахівчиня по зв'язкам з громадськістю та пресою філії «Південний лісовий офіс державного підприємства «Ліси України» Марина Шкарубська» розповіла, що… За останні місяці до філії «Південний лісовий офіс» працевлаштувалися після звільнення з військової служби 14 працівників, які до цього не працювали в лісовій галузі. В цілому по області потенційно небезпечними є майже 30 тисяч гектарів лісу. Це третина всіх лісів області. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини Миколаївщина.